велосипед – це такий транспорт свободи, тобто ми, в принципі, навіть економічно практично незалежні. І можемо, тобто нам потрібно для того, щоб рухатися і щось діяти, дві руки, дві ноги, ну і задіяти мозок, в принципі, це непогано. Ну і по-поїсті теж є така штука. Тому можна сказати, що велосипед – такий засіб свободи, який ми теж використовуємо для того, щоб показати, що свобода є, мабуть, останнім принципом, який нам потрібен. І кожен несе, мабуть, своє, разом зі своїм братом, який сила до нас. І я сподіваюся, що ця прогулянка Це те, що ми демонструємо для всіх, для себе особисто, що воно залишить в нас, зробить процесець. Дякую вам всім, якщо хтось щось хоче сказати, то вам. Поэтому тут кто хочет выступить, дополнить кого-то, можно именно сделать и здесь, пока вроде шум позволяет, уровень шума позволяет. Я, как один из организаторов, хотел бы поблагодарить вам, что вас стало больше, это у нас большое достижение. Да, первый раз для нас был, погода стала под сомнение вообще наше мероприятие, но, несмотря на это, многих оно даже подстегнуло. И сегодняшняя слякоть, морость нам тоже не мешает. Вот. Я надеюсь, что в третий раз, в четвертый и дальше у нас будет все больше и больше. И отличная идея с велосотней, мне нравится. Олег, это классно. Ну, давайте. Спасибо вам, браво. Ну что, гимн и поедем дальше. Кто нас запевает красиво, начинал мужчина. Давай. Я рос в саду.
Богу.